Так, тераса. В армопоясі нержавіючі шпільки 12 мм, на ці шпільки ЕППС 50 мм, потім уголок, на який залізні крокви будуть. Ага, так, Макс, дивіться, цей вузол практично так, але декілька зауважень. Дивіться, є такий підхід. Останні вже 2 роки ми раніше використовували газоблок для цього. Наприклад, є в нас стіна. Нам треба з вами поставити кутик, на котрий буде спиратися кроква. Наприклад, так. І виходить так, що дійсно ми не можемо кутик поставити до стіни, тому що це місто холода, по-перше, а по-друге, коли дуже велика товщина утеплювача, то в нас може виникнути таке питання, що деревина дуже глибоко в цьому утеплювачі, і це теж місто холоду. Тому ми робимо, раніше ми робили як? Наприклад, якщо утеплювача в нас 150 мм, останнім часом частіше замовники замовляють 150 мм, то ми клеїли газоблок D400 100 мм. Виходило так, що наш кутик в утеплювач утоплювався на 5 см. Зрозуміло? Частково. Ось. І, звісно, ми там потім монтажною піною обдували все це, і потім шпакльовка, оздоблення, що ж таке, оздоблення там було, робилося і так далі. Але чому останні декілька років ми змінили підхід? Тому що з'явився новий матеріал, це щільний пінопласт, щільністю від 150 до 220 кг на метр квадратний, і ми оцей газоблок стали замінювати на цей щільний пінопласт. Він затовшки 32 міліметри зазвичай, але можна його поставити, наприклад, на руба, він 60 міліметрів. І якщо потрібно, можна декілька штук поставити, там вони в пазік входять, і можна набрати, наприклад, 90 міліметрів, якщо нам треба біля 100 міліметрів. Але ми використовуємо все ж таки його по декількох причин. По-перше, коли ми з вами ставимо кутник, дивимось, да, ну щось таке, дивимось на фасад, ось наш кутик пішов, нам потрібно фіксувати його в шахматному порядку або по дві штуки, тобто від того, який кутик ви ставите. Чому в шахматному порядку? Тому що кутник його може повести, і зафіксувати ми його можемо тільки коли ставимо дві шпільки, тобто оце плечо нам потрібно, щоб воно було. Так як кутик маленький може бути, так, то нема місця, щоб вставляти дві шпільки. Ну, наприклад, кутник там 60 мм, там 63-й кутник. Да? Ну, якщо ми забуримо під дві шпільки, це дуже-дуже все близько, гайку важко закрутити там і так далі. Нема ніякого сенсу. Ми можемо зробити в шахматному такому порядку. І це плече нам дозволить цей кутник тримати рівно. І ось цей щільний пінопласт ми вставляємо ось такими полосками. Та ну щось таке. Ми його приклеїмо до стіни, нужної нам товщини набираємо, і таким чином ми все це робимо, прижимаємо, і він витримує оце навантаження. Тобто наше оце навантаження, а між ним наш утеплювач, котрий йде на фасаді. Зрозуміло, так? Є інший варіант. Наприклад, ви не можете придбати ось цей пінопласт, і, ну, або по ціні він вас не влаштовує, або ще щось. То є такий варіант, коли замість пінопласта ось сюди ми можемо... О, так тепер, блін, резинка не працює. От то не їдеться. Чорт, якось дивно все воно. Тобто замість пінопласта, якщо стіна із цегли, ми можемо вирізати із трубки, поліпропіленову трубку, нужної нам длини. Ось крізь неї проходить наша шпілька, і наш кутик, він прижимається до цієї поліпропіленової трубки.
Ось. Чому ця шпілька з нержавіючої сталі, поліпропіленова трубка, вона боїться тільки ультрафіолет, але вона там внутрі фасаду і вона там прячеться, її нема. Ось, і також в шахматному порядку, але тільки з цими трубками ми теж прижимаємо. Наприклад, в мене будинок із газоблоку, да, він утеплений газоблоком, і коли я навішував ралету, то от виникло питання у хлопців, як зафіксувати. Ось я отак от їм сказав робити, ми поставили трубки, і в мене ралети вже 2 роки спокійно працює, ніяких питань не виникає. Тобто тут ідея в тому, щоб ми, коли будемо закручувати нашу гайку, ось тут, так, вона прижимає наш куточок, котрий передається навантаження на поліпропіленову трубку, котра впирається в нашу цегляну кладку, ось, і таким чином тримає нам цей кутник на нужній нам відмітці. А це ми вже утеплюємо мінвату, газоблок, пінопласт, все, що вам потрібно. Ось, тому дивіться, цей варіант, він так підходить, але коли ви робите фасад і знаєте, що там треба встановлювати цей кутник, ви закладаєте закладні деталі, встановлюєте кутник там і так далі. А цей варіант, він може бути і при реконструкції, наприклад, ви підійшли, є фасад. От як причепити? Ну, ось варіант. Отак от можна причепити спокійно, коли фасад вже зроблений. І вам не потрібно нічого туди більше вставляти. Зрозуміло? Тобто дуже зручно і удобно, користуйтесь.